Вітаю вас, друзі. В ефірі інформаційна програма «Вісті ТТБ». В студії для вас сьогодні працюю я, ведуча Наталя Михайлієва. Тож розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Але спочатку анонс найактуальніших подій. Тернопільські активісти вважають, що затверджений генплан не захищає від хаотичних забудов. Понад сотню пацієнтів Тернопільської обласної лікарні, які страждають складною патологією нирок, опинилися на межі виживання. Сьогодні – Міжнародний день театру. Генеральний план міста. За зміни у ньому проголосували 26 депутатів з 33 присутніх на сесії міськради. Чому більшість депутатів змінили свою думку і підтримали зміни? Хто категорично проти такого рішення і як діятиме громадськість, щоб відстояти свою позицію щодо розбудови міста? Дізнавалася Юлія Валах. Проголосовані зміни до генерального плану міста. Це будівельна конституція Тернополя на наступних 5 років, а тому усе, що внесено і за що вже проголосували, повинно було бути ідеальним планом розбудови і озеленення міста. Та активісти вважають затверджений план неправильним, адже він не обезпечує від хаотичних забудов, тож вирішили подати позов до суду. Я однозначно, беззаперечно говорю про те, що такі зміни, вони порушують права жителів міста Тернополя. Вони не забезпечують життєвого простору, вони не забезпечують екологічної безпеки проживання. І тому, відповідно, готується позов про скасування цих рішень. І я думаю, що позов цей, переконана, що позов підставний. І ми його все-таки отримаємо рішення на нашу користь. Таку позицію громадських активістів підтримують ті депутати міськради, які не голосували за зміни до генплану. Щоправда, вони вирішили рішуче не діяти, взяти тайм-аут і добре обдумати вирішення ситуації. Свою позицію аргументують так. Ми ставили три основних вимоги. Перше, виступали проти дальшої забудови парків і скверів. Під прицілом забудови був стадіон Текстерно, це мій колишній виборчий округ, не дивлячись на те, що міська рада замість 2 гектарів земельної ділянки, на якій розміщений стадіон, виділила забудівнику 8 гектарів земельної ділянки. Більше, ніж достатньо. Все рівно, згідно проєкту змін до генплану, ця земельна ділянка підлягає забудові. І, звичайно, я ставив вимогу змінити багато що, тому що ми консервували цим внесенням змін до генплану і плану зонування багато старих садибних зон. Все-таки факт залишається фактом. За зміни до генплану проголосували. Щоправда, рішення міська рада зобов'язалася поки що не забудовувати проблемні ділянки. Таких наразі є більше 20. Всі пропозиції, які надавалися виконавчим комітетом, були враховані в попередньому проєкті рішення. Вони пройшли громадські обговорення, вони були повністю готові до прийняття. Під час прийняття ми отримали ще частину звернень від мешканців. По частині цих звернень було пояснено і дано обґрунтування і пояснення, що зміни внести не можна. По іншій частині, де це є можливо, це було враховано і передбачено за результатами роботи комісії. Хочу ще раз наголосити на тому, що перед тим, як прийняти генеральний план, місяць часу працювала комісія, яка була сформована з представників депутатів всіх фракцій. Кожне питання проговорюється на цій комісії. До комісії були залучені окремо до складу комісії представники громадськості. Крім того, комісії були відкритими, на них постійно були присутні представники громадськості, засобів масової інформації, які також давали свої пропозиції, побажання. Вважаю, що ми максимально врахували ці побажання, ми пішли на зустріч всім, і цей генеральний план – це є узгодженим документом між розробниками, між фахівцями, між громадськими активістами, між політичними партіями. Про це мер сказав під час брифінгу одразу ж після сесії міськради. Активісти ж зазначають, на громадські обговорення нікого не запрошували, загалом на їх думку особливо не зважали. А тому вони робитимуть усе для того, щоб захистити рідне місто від забудов. Наразі роблять це у нетрадиційний спосіб. Сьогодні до проблеми привертали увагу громадськості опудалом із свинячою головою із надписом «Тернопільські свині голосують за генплан». Понад сотню пацієнтів Тернопільської обласної лікарні, які страждають складною патологією нирок, опинилися на межі виживання. Якщо найближчим часом не буде вирішено питання забезпечення хворих гемодіалізом, це може призвести до фатальних наслідків. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. В області проживають 117 осіб, які страждають від гострої ниркової недостатності і потребують кількаразового щотижневого гемодіалізу.
Сьогодні вони опинилися перед реальною загрозою втратити найдорожче – життя. Приблизно розхідного матеріалу ця система діалізатори є на 2-3 тижні. Були проведені торги, область виділа гроші, гроші є. Були проведені тендер, були фірми, які постійно приймають, були проведені торги, все, фірма виграла цей. Появилася третя, є така Medical Group Україна. Вона подала скаргу при зупиненні торги. Розглядається питання. Через 2 тижні розхідного матеріалу не буде. Ті люди, які ходять, тиждень часу приблизно 117 чоловік, 80-90 буде трупів. Стурбовані люди звернулися за поясненнями до антимонопольного комітету, який призупинив торги. Суть справи полягає в тому, що здійснювалася закупка гемодіалізу, і хтось здійснив оскарження самого тендеру. Відповідно, законодавство передбачає, що органом оскарження в сфері публічних закупок є центральний апарат антимонопольного комітету, і на протязі 15 днів, відповідно до встановлених вимог, має бути розглянуто це питання. З своєї сторони, в цьому відділення жодної компетенції немає. З своєї сторони, ми будемо вже в робочому порядку звертатись і доносити думку стосовно того, щодо доцільності прискорити розгляд цього. Ми зараз будемо з'ясовувати спочатку, який тендер проводився, що шукати відповідального за справу в центральному апараті, і будемо намагатися донести, прискорити цей процес. 25 березня минуло 18 років із дня трагічної смерті борця за українську незалежність, політика і публіциста В'ячеслава Чорновола. У Тернополі біля барельєфа Героя України на одноіменній вулиці вшанували пам'ять студенти та викладацький колектив Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Поклали вінки, корзини з квітами, запалили свічку, у супроводі духівників відправили поминальну панахиду. І це вже у 18-те. В'ячеслав Чорновіл трагічно загинув 25 березня 1999 року на шосе біля Борисполя, де зіткнулися його авто із вантажним. В'ячеслав Чорновіл в тому далекому 1997 році, будучи депутатом Верховної Ради від міста Тернополя, був одним із ініціаторів, засновників створення цього навчального закладу, який би мав мати глибоко національне коріння. І навіть вітаючи нас в той день, коли ми святкували утворення цієї установи, він вірив в те, що тут не будуть просто формуватися хороші, прекрасні фахівці, а що це буде велич українського народу, це буде її дух, що це будуть люди, які в першу чергу, де б вони не були, в яких куточках України чи за її межами, які б посади не обіймали, в першу чергу будуть думати за Україну. Пам'ять про Чорновола у Тернополі – це вулиця і коледж його імені. Тут його обирали народним депутатом. Він неодноразово подорожував нашим краєм. Він – той, з кого варто брати приклад, вважають студенти. Саме сьогодні Україна схиляє голову в пам'ять перед В'ячеславом Чорноволом, адже і ми, студенти Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола, прийшли вшанувати його пам'ять. Сьогодні 18-та річниця з дня трагічного його загибелі. Ми переконані, що такі герої, як і В'ячеслав Чорновіл, Степан Бандера, Шухевич, герої Небесної Сотні, сьогоднішні, теперішні герої-захисники у неоголошеній війні з московським агресором, залишаться в нашій пам'яті. І вони житимуть разом з нами, доки ми будемо берегти про них пам'ять. В'ячеслав Чорновіл – це символ держави. З його ім'ям пов'язана історія дисидентського руху, зародження письменників, шестидесятників. Саме з-під його пера вийшли перші публістичні твори, присвячені майбутній незалежній Україні. 18 громадських організацій нещодавно підписали меморандум про співпрацю з обласною та місцевою владою. На Тернопільщині створили рух сприяння територіальній обороні України. Підготовка загонів територіальної оборони – спільне завдання, переконані на Тернопільщині. Ті, хто у разі наступу агресора готовий стати на захист області, повинні мати достатньо високий рівень як теоретичної, так і практичної підготовки. Тому, щоб обороноздатність краю була максимальною, зусилля об'єднують влада, військомат і громадські організації. Вишколи для загонів тероборони на Тернопільщині проводяться регулярно. Їх уже прийшли представники 10 районів. На наше прохання через обласну державну адміністрацію залучаємо також громадські організації для
проведення цих тренувань. Чому так? Тому що до складу громадських організацій входять як учасники АТО, учасники бойових дій в Афганістані, ті люди, які мають певний досвід, які можуть навчити. Тому що особовий склад військового комісаріату не в повній мірі укомплектований, а також і навчений, тому що плинність кадрів дуже велика. От військовому комісаріаті, тому в повному об'ємі ми провести самі самостійно такі заняття не можемо. Створення руху сприяння територіальній обороні України закріпили підписанням меморандуму. Тернопільська обласна державна адміністрація, обласна рада, міська рада та 18 громадських організацій разом працюватимуть над стратегічною метою – створення потужного громадського інституту територіальної оборони України. Підписання меморандуму – це насамперед контакти з людьми, бо є дуже багато людей, про існування яких ми просто не знаємо. І це один із способів познайомитися, обмінятися контактами, спілкуватися і працювати разом. І тому я думаю, що чи стане це формалізмом, залежить тільки від нас. Серед завдань руху сприяння теробороні – створення за участю держави центрів для початкової військової підготовки, в тому числі публічна робота з військово-патріотичного виховання. Водночас планують брати участь у законотворчому процесі, що стосується сфери оборони. Також будуть активно пропагувати правила та порядок застосування зброї, особливу увагу звертаючи на заходи безпеки. Наша громадська організація долучилася до цього меморандуму, також інші громадські організації, з якими ми співпрацюємо вже понад 2 роки, також долучаються до цього меморандуму. Мета яка? Ми вже в цьому напрямку працюємо не перший рік, і наша громадська організація, і громадська організація «Клуб оборони Люті Їжаки», і «Шурові побратими», і «Центр сприяння захисту вітчизни «Булат», вони вже працюють по навчаннях загонів тероборони. І фактично ми зараз просто узаконили те, чим займаємося вже довший час. Основна задача – це зробити дійсно загін тероборони дієвим і боєздатним. Тернопільська обласна адміністрація бере на себе координуючу та організаційну функцію. Серед завдань на перспективу – організувати вишколи за участю експертів з інших країн. Наше завдання – максимально об'єднати всіх тих, хто готовий долучатися до сприяння обороноздатності нашої держави. В свій час, в радянські часи, існували такі об'єднання, громадські організації, але, на жаль, в багатьох обставинах вони танули в лід. Наше завдання – в сьогоднішніх реаліях агресії з боку Російської Федерації зробити все для того, щоб такі загони територіальної оборони відродилися і максимально активну участь в цьому процесі взяли саме громадські об'єднання, які об'єднують якраз тих людей, котрі на добровільних засадах долучаються до підготовки людей і загонів територіальної оборони так само і роблять все для того, щоб Україна була обороноздатною. Наше завдання в ближчому часі, наприклад, наступного року сформувати масовий рух загонів територіальної оборони за прикладом лісових литовських братів, котрі задіяні практично 2/3 населення країни. От, а ми хочемо це зробити в області Тернопільській. Я сподіваюся, що спільними зусиллями, якщо ми організаційно об'єднаємо і громадські об'єднання, і Збройні сили України, і військові формування області, це зробимо. Як зазначено у меморандумі, основними цінностями руху є патріотизм, політична нейтральність, професійність, відкритість, незалежність та прозорість в роботі. Естафету прийняли всеукраїнський флешмоб з безпеки дорожнього руху, який взяв старт у Миколаївській області 20 березня, дістався Тернополя. Головне завдання заходу – привернути увагу суспільства до безпеки на автошляхах. На заході побувала наша знімальна група. Дотримуватись правил дорожнього руху, не створювати аварійних ситуацій на автошляхах – у обласних центрах України впродовж місяця закликатимуть правоохоронці флешмобами. 27 березня естафетний прапор за безпеку дорожнього руху прийняла Тернопільська нацполіція від колег з Чернівців. На театральному майдані міста копи намагалися донести важливість дотримання правил дорожнього руху для громадян. Адже статистика дорожньо-транспортних пригод невтішна. Даний флешмоб є важливим, тому що донести до людей важливість такого питання, як проблеми дорожньо-транспортного травматизму. За 2016 рік на території Тернопільської області загинуло 69 людей і 700 травмовано. Я вважаю, що ми повинні, звичайні люди і поліцейські, об'єднатися задля того, щоб цю статистику страшну зменшити. Символом флешмобу у кожному місті є кінь.
Ця тварина мандрує з міста у місто, збираючи шеврони кожного обласного центру, в якому відбувся захід. Це в нас лейтенант Грива, який подорожує кожним містом. Ми його передаємо як ознаку цього флешмобу з міста в місто. Чому саме кінь? Напевно, тому що ця тварина дуже є сильна, витривала і яка багато чого на собі тягне. Такий він у нас трошки веселий, трошки змучений. Є тут в нього, бачите, є рюкзачок. Свій так само, як і кожен з патрульних має рюкзак, коли ходить в пішому. Так само наш коник має рюкзак. В рюкзаку знаходяться всі шеврони кожного міста, в яке він потрапляє. До флешмобу долучилися 70 юнаків та дівчат. Вони переконані, що за безпеку дорожнього руху відповідають не тільки водії, але й пішоходи. Пішоходи, якщо ви, наприклад, не будуть дотримуватись правил руху, вони можуть коли-небудь вибігти на дорогу. Але водій може не зреагувати і трапитися, як я казала, якась ДТП. Кожному потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, але не всі дотримуються. Буває таке, що люди переходять на червоне світло і машини їздять на зелене світло для пішоходів. Запустивши повітряні кульки у небо, тернопільські полісмени передали естафету Івано-Франківську. Завершальний флешмоб з безпеки дорожнього руху запланований на 21 квітня у Києві. Нагодувати та зігріти безпритульних тварин пропонували тернополянам волонтери громадської організації «Ноєв Ковчег». Приносити допомогу собакам-безхатькам, які перебувають в стерилізаційному центрі в селі Дичків. Акція «Нагодуй та зігрій» в нашому місті проводиться вже не вперше. Зоозахисники кажуть, що таким способом їм вдається зібрати чимало харчів. Цього разу збирали їжу, ліки, посуд, будівельні матеріали, теплий одяг, матраци та ковдри. Ми вже існуємо в Тернополі майже 8 років і взяли під опіку центр стерилізації, який знаходиться в Дичкові. Ось там зараз приблизно 70 собачок. Що вони потребують? Чим допомогти тернополянам? Саме більший акцент ми робимо на їжу, на продукти харчування. Це крупа, бо дуже багато в день їдять, близько 60-80 кілограм крупи йде. Плюс м'ясні якісь вироби, макарони додаємо, щоб було сутніше. Збираємо одяг, наприклад, для того, щоб перестеляти буде. Люди допомагали і грішми, і харчами. У центр стерилізації в Дичкові неподалік Тернополя потрапляє практично кожна собака міста. Там їх стерилізують. Харчі і все необхідне привозять волонтери. Кошти збирають на операції тваринам, яких лікують. Потім вони проходять реабілітацію і їх прилаштовують у хороші руки. Це є і культура, і повага до наших молодших друзів, до наших тваринок, яких ми тримаємо вдома. І розуміємо, що треба допомагати, тому що в житті всяке буває. І їм, можливо, колись потрібно буде. І безпритульні собаки, це чи коти, чи цей, то треба їм допомагати, бо це такі самі істоти, як і ми, як і цей. Це є творці Бога і в житті. Треба допомагати всім, і можливо, що нам Бог дасть так, що буде в нас все буде гарно і в них, і в нас, щоб все було так. У рамках заходу волонтери зорганізували виставку про врятованих ними тварин. На фотографіях відображено, в якому стані знайшли ту чи іншу собаку і як вони виглядають після реабілітації. Багато з них вже знайшли господарів, інші чекають. Нарколабораторію у Тернопільському районі облаштував житель Рівного. Аби виготовити метамфетамін, мешканець Рівного приїхав до Тернополя, винайняв за містом дачу та облаштував міні-лабораторію. За словами Михайла Демиди, виконуючи обов'язки керівника підрозділу протидії наркозлочинності управління кримінальної поліції у Тернопільській області, на Тернопільщині 24-літній рівнянин перебував кілька днів. Чоловік зізнався, що варити наркотики в своєму помешканні боявся, а тому вирішив зробити це у сусідній області. Він винайняв таксі та привіз із собою усе необхідне обладнання, колби, холодильник, прекурсори та інші речі. Про оренду дачного будинку домовився з товаришем. Правоохоронці кажуть, що молодик має певні знання у хімічній галузі. В ході проведення слідчих дій спільно з слідчим управлінням, спільно з відділом протидії наркозлочинності та з працівниками управління Служби безпеки України
На одному із будинків на хуторі Тернопільського району було проведено огляд житлового будинку, де було виявлено двох жителів Рівненської області, які у вказаному будинку виготовляли психотропну речовину, зокрема амфетамін. На даний час вказані особи перевіряються на причетність до вчинення інших злочинів, пов'язаних як із незаконним обігом наркотичних засобів, так і інших злочинів загальнокримінальної спрямованості, вчинені на території Тернопільської області. Іногородньому жителю інкримінують статтю 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Передбачене покарання у виді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Під час обшуку в помешканні силовики вилучили обладнання, хімічні реактиви, трьохлітрову банку з речовиною, з якої виготовляють психотропну речовину амфетамінового ряду. Усе це передали на експертизу у науково-дослідний експерто-криміналістичний центр. Триває розслідування. В усьому світі сьогодні святкують День театру. Відзначають його з 1962 року. Щороку тернопільські театрали тішать глядача прем'єрами. Зазвичай їх близько шести. Чим живуть актори Тернопільського обласного академічного драматичного театру та що відвідують театр тернополяни, дізнавалася наша знімальна група. Обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка існує у Тернополі з 1930 року. У 2000 році театру присвоєно звання академічного. Є чимало проблем, зокрема в інфраструктурі, визнає директор закладу. Однак заклад славиться сильними постановками. Ще одна його гордість – всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори». Наразі у театрі працює 58 акторів разом із оркестром. Ми не маємо високих зарплат, але актор театру це душа, яка живе аплодисментами. Тобто ми не маємо великих грошей, але маємо багато аплодисментів, великі аплодисменти. Маємо дуже гарну публіку, тішимося з нею, маємо багато друзів. Ми маємо аншлаги. Звісно, з відкриттям сезону, з вересня місяця, ми відкрились фестивалем «Тернопільські театральні вечори». Було біля 7 колективів, які приїхали до нас, і представляти своє мистецтво на нашій сцені. Повні зали і повні аншлаги. У Тернополі вдячна публіка, переконані театрали. Майже на кожній прем'єрі – аншлаг. Тернополяни кажуть, відвідують спектаклі, як тільки випадає нагода. Ми ходимо часто, саме з дитиною ми ходимо часто. І на лялькові вистави, і вона займається в театрі. А ти зі школи ходять. Ти часто ходиш в театр, тобі подобається? Так. А що саме тобі подобається? Подобається мені, як ми граємо ролі. Чи багато вже ролей зіграла? Ні, ще не одного. У нас тільки буде прем'єра, ми тільки перший рік ходимо займатися, то в нас цього року буде прем'єра, вона буде Мушка. Чи хочеш в майбутньому грати у театрі? Хочу. Театральне мистецтво, як і інше, дає нам хороше вчення, воно нас багато чому вчить, воно ніколи не старіє, воно є практично вічним. Вчорашня прем'єра взагалі прекрасна, прем'єра, яка написана, таке враження, спеціально для нашого краю, наших земляків, для наших людей. Проблеми, які там підняті, практично є в кожній сім'ї, кожного дня люди стикаються з ними. І ці проблеми залишаються невирішеними. Власне, в цій виставі вона заставляє думати людей, звичайних громадян. Любимо. Ходимо, я, напевно, десь раз в 2 місяці. Я не часто ходжу. Найчастіше. Ну так. Раз в 2 місяці – це досить часто. А які більше любите вистави? Трагедії, комедії? І на чому останні були? Щось українське, таке класичне. Ходимо. Як виходить, любимо. Так, ми також музиканти. Я дуже люблю Гуцулку Ксеню. Отак, якщо виходить, я приходжу на Гуцулку Ксеню. Після драми «Язичники» у Тернопільському драмтеатрі планують поставити комедію «Сорочинський ярмарок». Цією виставою і закриють театральний сезон. Кобзарське слово та дзвін бандурне струн лунали у Тернополі цими вихідними. Найдостойніші колективи бандуристів з усієї області демонстрували свої вміння на обласному фестивалі кобзарського мистецтва. Фестиваль «Кобзи» започаткували ще у 2005-му. Відтоді захід поповнюється новими талантами. Організували задля відродження, збереження та популяризації кобзарського мистецтва, втілення в життя ідеї національно-патріотичного виховання української молоді на кращих зразках народної та сучасної української пісні.
Ми маємо 4 КПД бандуристів. Залішівська зразкова дитяча капела бандуристів, Чортківська мішана капела бандуристів «Мрія», Кременецька жіноча капела бандуристів і всім відома Струсівська заслужена капела бандуристів України «Кобзар». Ці колективи сьогодні будуть тут. Буде сьогодні 5 ансамблів бандуристів, в тому числі із музичного училища. Ці колективи також знані і відомі в нас в області і за межами. Вони є лауреатами багатьох конкурсів і будуть окремі солісти виконавці, бандуристи, кобзарі. Маємо велику приємність, що до нас приїхав голова Національної спілки кобзарів України, професор, народний артист України Володимир Єсипов. Усе про кобзарів знає людина, яка обрала своїм життєвим покликанням непростий шлях популяризації унікального українського інструменту – бандури і кобзарсько-бандурного мистецтва Володимир Єсипок. Митець зазначає, що кобзарем є не усякий, хто грає на бандурі. Кожна людина для себе повинна визначитись, чи це кобзар, чи це не кобзар. Бо я таку просту річ скажу, що кожен кобзар повинен бути бандуристом, але не кожен бандурист має бути кобзарем. От я кажу своїм студентам, якщо після вашого виступу прийдуть і спитають вас, де наші збираються, то це ви вважаєте, що стали кобзарями. Бандуристка у 5-му поколінні Марія Віксніна володіє музичним інструментом епохи бароко, на якому грала козацька старшина. Каже, торбан українці бачать щодня, але грають на ньому одиниці. Модний у 18-му столітті струнний щипковий інструмент, родич лютні винищили частково у добу Російської імперії і у радянські часи. Зараз найпростіший спосіб побачити торбан – подивитися на зворот купюри у 10 гривень, де він зображений. На ньому грали в Україні гетьмани, Мазепа, Дорошенко, Разумовський. Також він був дуже розповсюджений в Польщі, в Австро-Венгрії. В Польщі на ньому грали при дворі польського короля Зигмунта III. Я вже в моїй родині 5-те покоління музикантів. У нас були бандуристи, мій прапрадід Кіндрат Петро Шевченко мав свій квартет, який гастролював по Україні. Чому обрала такий інструмент? Ну, мені дуже подобається торбан, в нього дуже багато можливостей, а також він ще донедавна був взагалі забутий. На сьогоднішній день торбани є тільки у музеях. Охочих послухати кобзарське мистецтво зібралось чимало, адже справа відродження кобзарства і бандурного мистецтва – свята, кажуть глядачі. Це наше, українське, за нього загинули сотні кобзарів, які перш за все любили правду, волю, справедливість, історію українського народу, про яку вони оспівували в своїх думах, баладах, піснях. Теребовлянський художник Тарас Приступа 8 квітня представлятиме Тернопільщину на 7-му всеукраїнському фестивалі писанок у Києві. До столиці митець повезе величезну писанку розміром 90 на 60 сантиметрів під назвою «Мальовничий хутір», на якій зобразив українське село. Художник каже, що на малюнку намагався відтворити красу і колорити рідного краю. На фестивалі писанок щороку збираються найталановитіші художники і аматори образотворчого мистецтва з уже готовими виробами. Також там розфарбують великодні яйця завбільшки від 5 сантиметрів до 2 метрів. Виставку можна буде побачити на Софіївській та Михайлівській площах, а також у парку Володимирська гірка. Загалом в експозиції представлять майже 600 розписаних яєць. У мене все на сьогодні, тож з побажанням лише хороших новин. Я прощаюся з вами. До завтра. Побачимось.